Пані Ірина прийшла до хлібної ядки по її улюблений білий та сірий хліб. За два буханці жінці доводиться викладати близько 40 гривень. Зізнається, поступове підвищення цін помітила ще з початку року, але від головного продукту на своєму столі відмовлятися не збирається. Да, я покупаю на сім'ю, у нас 4 чоловіка, двоє взрослих, двоє дітей. Покупаю хліб по мірі необхідності, але використовую його постійно. Тобто у мене він уходить на ура. Заметила, потому что покупаю не одну буханку, а, допустим, две разного сорта хлеба, поэтому, конечно же, повышение есть. Отношусь негативно, но выбора нету. У місцевому хлібному магазині найдешевший буханець пшеничного коштує 15 гривень, найдорожчий ж – 21 гривню. Але такі ціни далеко не в кожній торговій точці. За минулий рік вони підскочили більш ніж на 15% і на цьому не зупиняються попри рекордні врожаї, зафіксовані минулого сезону. За словами експертів, ціни на хліб найближчим часом ще більше зростуть на 10-15%. А продавці відзначають, що люди починають переходити на більш дешевий продукт. 3 или 4 рази подымалась цена, постепенно по 50 копеек. Покупатели замечают, жалуются, особенно пенсионеры. Ну, что им не хватает на хлеб, уцененный хлеб берут, потому что свежий не могут купить, потому что для них это сильно дорого. Починаючи з серпня 2021 року, ціна на пшеничний хліб почала зростати. До вересня вона збільшилась на 45 копійок і хліб коштував 23,40. З того часу вартість зростає ледь не щомісяця. До лютого ціна стала рекордною за останні 5 років – 25,90. Нині за півкілограмовий батон різні виробники правлять у середньому 25 гривень. І це попри рекордний врожай у понад 32 мільйона тонн зерна із хлібопекарськими властивостями. Хлібобулочна галузь, вона є матеріалом містка. Тому ось це подорожчання на сировину, воно прямо впливає на подорожчання хліба. Другий фактор, він також є актуальним на сьогодні, і він є головним також фактором, ми не можемо навіть їх розмежовувати, ось цю причину, то це причина експорту зерна. Так як на світовому ринку відбулося ріст ціни на зерно, то, звісно ж таки, відбувся дуже високий експорт зерна за кордон. За інформацією Державної служби статистики, у порівнянні з груднем 2021-го, у січні 2022-го ціни на хліб зросли на 1,9%, а на продукти харчування та безалкогольні напої – на 2,5%. Анна Кудрявцева, Андрій Яковлів, Перший міський.